Усім привіт! Ви на каналі Альона Флер. Сьогодні в нас буде посадочка ось цих красунечок анциклі Маріаї. Я їх отримала учора. От Світлана Вейсгейбер там показувала свою посилку з України. Я так думаю, вона перевізниками. І мені мій брат з невісткою відправили посилку. І, між іншим, я попросила Наталю мені у Регіни взяти дві енциклії Маріаї. Тому що колись в мене була від Швертера, але вона йшла в Орхорай, більше я ніде не бачу. І в неї от висіли, вони, думаю, спробую. Вона заказала, вони прийшли. Спочатку до Наталі, моєї невістки, а потім вони мені відправили через тиждень вже додому до мене. І от учора я її получила. І сьогодні хочу посадити з вами. Тим паче мені одна підписчиця попросила показати, як це я роблю. І як отакі манюні, я їх у нас... Гроза. Я зібралася знімати відео. Сонечко було, ну, хмаринки були з утра, але було дуже-дуже тепло, гарно. Воно і зараз не холодно. Але передавали дощ тільки після 7 вечора, але сьогодні, як тільки я зібралась, думаю, на вулиці мені буде краще. Тут стряхнула і все. І у нас пішов грім, будуть молнії. І йде дощик. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ну, під шумок цього дощика будемо пересаджувати. Манюні такі дуже, ну як, спочатку вони дуже потребують дуже багато догляду, уваги. Тому що, якщо ви бачите, ну вона зовсім манюнька. От, і що одна, що друга, щоб показати, вони в мене на руці обоє поміщаються. Зараз вони стоять врощені фітоспорином. В общем, зараз вони в мене півчасика постояли фітоспорині. Мені дуже подобається, тому що я замітила, коли я перед пересадкою замочую орхідейки фітоспорини, в них йде такий стимул, і особливо йде стимул на корінці. Я в тому році якось, ось я вам покажу, мені навіть, я Наталі попросила, щоб вона мені достала ще пасту, іменно пасту фітоспорин, ось таку 200 грам, я розвожу на пів літра такою теплою водою. Тепленькою, хорошо тепленькою, не гарячою, а тепленькою. І потім ставлю в темне сухе місце, і коли мені треба, там по каплях, ну, якби, як тут написано, як вам зручно, ну, передозировки не може бути ними, то в тому році я їх десь поставила і півроку шукала, то всі ці орхідейки, що я поливала без, пересаджувала без фітоспорину, я хочу вам сказати, не дуже гарний досвід, тому що через одну в неї були проблеми з адаптацією після пересадки, з адаптацією після, з корінням, деякі навіть поскидували. Тому я нарешті знайшла і попросила, бо в мене майже немає, там на донишку залишилося в склянці, то оце зараз вона мені прислала світленький. Той фітоспорин я десь півтора року використовувала, і в принципі було все добре. Тому подивимося, чи то правда, чи ні, бо я по новій почала його використовувати. Трошки я зробила вже субстрат, ось такі маленькі, це шостий горщичок, навіть п'ятий горщичок. Проробила більше дірочок, щоб вони швидко просихали, тому що я зробила такі тут коко-чіпси, тут мілка кора, і я буду додавати ось такі нитки, також кокосові, ну я не знаю, як вони називаються, кокосові нитки. Я тут у них трішечки є самого моху, ось.
то я його так і залишу, я не буду в них ковирятися. Бачите, напилися корінці, вже такі біленькі, деякі, звісно, пропали, але в нас тут новенькі зростики, навіть три. Оце одна, трошки, хай уже трошки прочахне. А тут, звісно, не так гарно. Ось тут є один тільки, так що будемо садити. Він піде оцю менший, бо в нього корінців менше, а ось цей піде сюди. Я і тут дірочки зробила, ну це стаканчики, як ми купуємо мінічки, там двойні є, і це також мінічки в мене залишаються. Я, чоловік мені віддав свій старий паяльник, ну там така насадка, воно полукругом робить. Ну естетика то така, а ви добре квітли. Тому зараз підемо під... На низ я положу оце кокосове волокно і потім трошечки добавлю кори. Буду робити такий не дуже збитий, саме збиту самоцю. Субстрат, щоб в нього трошки було, ну, просихало, і хоча вона і морозостойка, і якби дуже її просушувати не треба, але також, щоб вона не запріла. Тому що вони манюні-манюні, тільки з фласочки розсадили, знаєте, як ото розсада. О, і трішечки, я навіть тут трошки додавила смокотику. Сам тільки він весь вічно падає вниз. Легенько, так? Я можу потім трошечки додати. Вітерець такий гарненький. Так гарненько було. Ну, нічого. В польових умовах. Ось так, дивіться. Вона трошки ну, середини, не зверху, а от туди в сам горщик я її посадила. Ось так. Якщо в неї підуть корінчики, дуже швидко мені видно буде. І тут смокотики. Може ще пару штучок кину. Ось перша. Другу, так як вона вища, трошки добавлю. Не втрамбовую, ніде нічого. Трошки волокна. Опять знову. Мені якось в моїх умовах краще іменно з волокном, чим з самим мохом. Самий мох мені дуже, ну, в мене ні. Іменно в моїх умовах, бо в мене або дуже-дуже жарко, або дуже-дуже вологко. То тому з цим мохом, як то кажуть, гратися мені не з руки. Так, от тут один. Молодий зростик, він якось іде отак, і я ж не хочу його зламати. Ось так. Так, пішла в діло, бо мені трохи лиже по спині. Вже закінчу з вами. Поставлю їх на місце, а там уже розкажу, як я з ними доглядаю. Так, ось така посадочка. Ну, мабуть, ростичок отой. Ось такі дві посадочки. Так, підемо, де сухо і тепло. Так, зайшли. Такий дощ пустився, така гроза пройшла, гриміло тут таке страшне, трошки переждала. То навіть і тут було чути. Ось така в мене тут полочка в моїй кімнаті для... Я тут і шию, і стираю, і глажу, і квітки вирощую. Ну, така моя робоча кімнатка. І тут в мене на полочці ось так ось стоять в основному тут дітвора. Малишня, дітвора, ті, що тільки перший раз будуть заквітати. Ну, і ось сюди я поставила малишню. Я завжди ставлю під лампу.
Це в мене ледовські лампи, вон там всі і рожевий, і голубий, і білий. Ну, я включаю всю підсвітку, тому що деякі тут починають давати квітоноси, щоб вони розвивалися, а деякі зростають. Ну і ось сюди посаджу. Так як вони в мене були фітоспоринні, то корінці і мох там хорошо напитався. Також чому я роблю таку, ну, не дуже збиту, а таку легку посадку, тому що той мох, щоб він також просихав. І я їх пролью, ще пролью з 20-20-20 для зросту. Я їх пролью десь днів через 5, щоб іменно промочити новий субстрат. І потім буду вже дивитися, як він просихає. Ну, вже вони стануть в мене, як і інші. Я їх тут десь раз в 10 днів поливаю, тому що тут не дуже жарко, і вони просихають чуть швидше, чим на веранді. І через полив буду я їх удобряти для зростання, для росту корінців. От все, ну, дуже мені подобається 20-20-20. Потім також HB101 інколи проливаю. Тоді я купила нову лінійку прямо цих довбрів органічних, то буду, як подивлюся, що пішли в зрост і появляться нові корінчики, добре, що вони вкоренилися, то тоді попробую їх пролити тим новими добривами. Вони під лампою, вона в мене лампа включається, я вже казала, що в мене лампи включаються на ніч, цілу ніч, то це з 10:30 години вечора до 8 вечора, ось так вони. Ну, в принципі, дуже добре подобається. І якщо вона піде в зріст і все буде добре, то вже може в вересні, ну, по осені вони перейдуть на місце, на веранду, тому що вона прохолоду любить, і, ну, будемо зростати. Якщо я щось забула розказати, напишіть мені, але ось такий початок життя отаких малюків у мене. Такі гарненькі, ну, чесно сказати, я думала, вони будуть більші, ну, будемо вже нянчитись. Є у нас Юля Степанчук, так вона дуже-дуже полюбляє дітвору. Я, в мене не так багато видержки, як в неї, але якщо приходить дітвора, то я з нею також нянькаюсь. То будемо спостерігати, хто ж піде перший зріст. Тут у нас 3 нових зростики і чуть більше корінців було, а тут тільки один новий зростик і менше було корінців. Так що будемо за ними наблюдати. Ну, а я хочу на оцій красі, в мене бронз медей, яка розпускається, це вже друге її домашнє квітіння. Фалмані на шеліран, або бронз медей на неї ще кажуть. Ось така, дуже мені подобається, мені в неї дуже-дуже гарний колір, як на мене. Вони різні бувають, але моя дуже мені подобається. Ну, на отакі гарні нотки, на такий гарний зірочці. Я бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!